Добрий вечір, 19 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Тіпкала та Ігор Бондаренко. Зараз будемо говорити про таке. Через місяць сотні тисяч киян отримують підвищені пенсії. Як робитимуть перерахунок? Сумнівна економія. Вартість скрапленого газу наблизилась до цін на бензин. Що буде далі? На чию честь назвали вулицю? У Києві з'являться відеоролики про людей, які творили історію України. Другий день поспіль у столиці вшановують пам'ять жертв Іловайської трагедії. У Михайлівському Золотоверхому монастирі за загиблими відправили поминальний молебень, а з соняшників утворили символічний зелений коридор, яким українські бійці мали б вийти з оточення та були підступно розстріляні російськими окупантами. Сьогодні він у рясі, а донедавна під позивним «Рідік» у військовій формі з шевронами батальйону «Донбас» нищив ворога. Отець Василь згадує день після розстрілу, коли забирав поранених побратимів. Каже, що до останнього хлопці виходили зі зброєю. Її перед ворогом ніхто не склав. Там згорівше було ще. То, що там ще були машини повністю згорівші, навіть рама згорівша. Там був танк скорючений, і там два тіла було танкістів, їх просто неможливо туди було достати. Після Іловайська був Донецький аеропорт і служба в правому секторі. А потім свідомий вибір – служити Господу. Отець запалює свічу за упокій побратимів. Зовсім по-іншому переосмислив життя після Іловайська і боєць батальйону «Донбас» Антон Боєв. Каже, що 29-го всі хлопці сподівались на швидке повернення додому. Та замість зеленого коридору довелося прориватися боєм. Антон виїжджав на газелі ще з трьома побратимами. Нас врятував соняшник. Машини, які були нижчі за соняшник, вони попадали в приціл, в об'єктив, в їхній об'єктив, і так їм так була можливість доїхати до Червоносільська. Більші машини попали зразу під приціл, ну і так їх і вибили з колони. Антон проходить повз речі загиблих у котлі і знаходить його. Євгеній Тельнов з позивним «Усач» був супервогнеметником. Під Іловайськом знищив два ворожі танки. 15 лютого 15-го року з-під шквального обстрілу в Широкіному «Усач» витягнув молодого побратима, а сам загинув. Коли він побачив у мене в машині вистріли і гранатомети, підійшов до мене і запитався, чи знаю я, чи вмію стріляти. Ось я кажу, що так, вкратце, знаю, куди натискати, що робити. Ну і він пояснив, що йде, які відмінності у балістиці між автоматами і гранатометами. За це йому і дякую. Про іншого Євгена-гранатометника розказує його мама. 27-річному сину довелося воювати на пожежній машині. На ній вибиралися з оточення. Євген вийшов один на один проти ворожого танку і загинув. Пані Наталя досі пам'ятає останні слова, які почула від нього в слухавці. Мама, все добре. А ви викрасили ворота в український флаг? Моєго мальчика і весь екіпаж сожгли. Ці тварі сожгли моєго дитина. Ми його знайшли по татуїровці. У нього на правому локоточку була татуїровка. А копу та монахові сьогодні судилося ще раз обійнятися. Згадують, як того дня витягували з поля бою поранених, а потім один з них потрапив до російського полону. Після повернення Олександр знову воює за рідну землю. Разом пройшли Слов'янськ, Дзержинськ, Майорськ і Іловайськ. Там же ми потрапили під російські сіперські війська, в основному росіяни нас розбили, спалили в так званому коридорі. Вогонь, кров, побратимів. Це важко передати. Надія Балагурак, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Попри так зване шкільне перемир'я, минулої доби російські окупанти 19 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО, зокрема із важкого озброєння. Внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув та не був поранений. На Луганському напрямку було тихо, а ось на Донецькому більша частина провокацій з боку бойовиків припала на ділянку фронту Авдіївка, Шахта, Бутівка. Там вони провели три короткі обстріли з мінометів по Авдіївці, а також неодноразово відкривали вогонь з гранатометів різних систем. Під мінометний обстріл потрапила і Красногорівка на Маріупольському напрямку. У вересні ціна на газ на автозаправках зупиниться та навіть знизиться, сповнені оптимізму експерти. Хотілося б вірити, бо вартість злетіла на кілька гривень за минулий тиждень. Сьогодні за літр блакитного палива в столиці просять понад 16 гривень. Чому виросла ціна та скільки коштуватиме найближчим часом газ для авто, з'ясовувала Іванна Біличенко.
Близько 5 гривень за лічені дні додав у вартості літр газу. Нечуване здорожчання прем'єр Володимир Гройсман назвав змовою продавців і чи не диверсією. Ситуація, яка сьогодні відбувається, вона вийшла за межі здорового глузду. Її можливо характеризувати як, на мій погляд, я не слідчий орган, як змову, яка призвела до підвищення ціни на газ для автомобілів фактично більше, ніж на 5 гривень. Антимонопольний комітет зобов'язали провести перевірку гравців на ринку, хоча експерти не згодні з радикальними висновками уряду. Винен, кажуть, значний дефіцит газу на ринку. На сьогоднішній день ми оцінюємо дефіцит в 25-30 тисяч тонн на ринку. І це складає вже більше 20%, порядка 20% від потреблення в піковий період. А з'явилася така нестача через введені Росією обмеження на експорт. Вони обмежені об'ємом 35-40 тисяч тонн, ежемесячними поставками тільки заводів Роснефті, собственно говоря. До цього моменту поставки були від 50 до 90 тисяч в піки ежемесячно. Північний сусід зараз найбільший постачальник скрапленого газу, чи не половина обсягу ринку. А от вирішити питання можна, закуповуючи газ у більшої кількості постачальників, наголошують експерти. Наприклад, звернути увагу на Казахстан, чия частка серед імпортерів в Україні поки невелика. Хоча ризики існують, адже паливо транспортується територією Росії. Просто немає гарантії, що там не введуть подібні обмеження і на транзит. Є і інший вихід – збільшити постачання газу морем через Одеський та Чорноморський порти. Та от виникають проблеми з подальшими внутрішніми перевезеннями. Вопрос, скажімо, железнодорожної інфраструктури і дорожнього господарства, і наличие локомотивів. У нас є державне підприємство «Укрспецтрансгаз», у нього 2 тисячі вагонів. Це приблизно 25 тисяч, а то й більше тонн жиженого газу одновременно. Этот парк сейчас в большинстве своем простаивает. Провести переговори з Укрзалізницею, митницею та портами, аби спростити транспортування газу, вимагає і Гройсман. Прем'єр встановив терміни до 15 вересня. Ситуація на ринку скрапленого газу має стабілізуватися. Продавці ж газу запевняють, ціни підуть на спад навіть раніше. Вони закуплять необхідне пальне з альтернативних джерел. На заправках, давайте так, 14.50 вперед, вполне реально. Це в ближайшу неділю може бути. Подібних же цінових стрибків надалі не передбачають. Фахівці навіть говорять, що взимку газ буде коштувати так само, як торік. Іванна Білаченко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Майже 700 тисяч киян з 1 жовтня отримають більшу пенсію, повідомили у Головному управлінні пенсійного фонду у Києві. Після перерахунку пенсії в Україні підвищать 5,5 мільйонам українців завдяки осучасненню зарплат. Виплати будуть залежати від страхового стажу та заробітної плати. Також на законодавчому рівні визначать механізм щорічної індексації пенсій для захисту від інфляції. Це не менш ніж на 50% зростання середньомісячних зарплат за 3 роки. Очікуємо збільшення середнього розміру пенсії до 3 тисяч. На сьогоднішній день пенсійний фонд міста Києва готовий до проведення цього перерахунку. Перерахунок, він очікується, що він має бути в автоматизованому режимі. Його особливість така проводиться без участі відвідувачів. Цьогоріч на підготовку шкіл і дитсадків столиці до нового навчального року та осінньо-зимового періоду міська влада виділила понад 2 мільярди гривень. Готовність до 1 вересня перевіряла Ольга Киселевич. Вже за 2 дні на шкільних подвір'ях знову лунатимуть дитячі голоси. Місто завершує останні приготування шкіл та садочків до початку нового навчального року. Я можу сказати, якщо говорити про підготовку до нового навчального року на осінньо-зимовий період, на це цього року ми виділили понад 2 мільярди гривень, що на 900 мільйонів більше, ніж в минулому році. 1 вересня у столиці свої двері для учнів відкриють 3 нові школи. Одна з них на вулиці Яблонської, на Солом'янці. Школа відповідає всім сучасним критеріям. Вона поділена на 2 частини з окремими входами для молодших класів і старших. Ще відкриваються 2 школи у Дарницькому районі. В мікрорайонах, де на одне місце в 1 клас – було від 6 до 10 бажаючих.
Також київських малюків приймуть 10 дитсадків, як новозбудованих, так і повністю відреконструйованих. Ми зменшили кількість дітей, які стоять в черзі, з 15 тисяч дітей до 5 в цьому році, за 3 роки. Наше завдання через 2 роки, якщо ми не знизимо темпи, черги в дитячих садків взагалі не повинно бути в місті Києві. Зменшила черга до дитсадків і завдяки вдосконаленню електронної системи запису. Через те, що батьки мали можливість створити декілька різних обліковок, черга була штучно роздутою. Також до кінця року завершить термомодернізацію та капітальні ремонти в школах та садках, які розпочали ще торік. Планується провести термомодернізацію будівель 11 навчальних закладів, капітальний ремонт 90 дитячих садках і завершити капітальний ремонт роботи спортивних залах. В новому навчальному році на 10% збільшили кількість інклюзивних класів. Переобладнуватимуть заклади, роблячи їх доступними для дітей з особливими потребами і надалі. Оля Киселич, Олег Борщевський, телеканал «Київ». Процес декомунізації у Києві вже завершився. Відтак всі вулиці з радянським минулим перейменували, стверджує міська влада. Нові назви, однак, підтримали не всі кияни. Деякі з них навіть не чули про тих революціонерів, письменників та науковців, які творили історію України. Аби виправити ситуацію, мерія ініціювала створення 10 коротких відеороликів. Кожен з них розповідає про певного українського діяча, чиє ім'я присвоєне тій чи іншій локації у місті. Інформаційний проєкт стартує на телеканалі «Київ» вже восени. Він вже просвітницький, він вже популярний, він вже зрозумілий в стислому і доступному викладі. Але якщо ми говоримо дійсно про якісь майбутні проекти, то це не зауваження, це якісь певні побажання. То я би от, власне, в кожній такій історії обрав би таку яскраву провідну думку і говорив би про неї, не говорив би про дати, про якісь там обставини біографії, тому що це люди не запам'ятають. Повинна бути подана біографічна довідка про цю людину, чиє ім'я пропонується присвоїти. І, звісно, повинно бути обґрунтування, який зв'язок цієї людини там, з цією місцевістю, чи принаймні хоча б з містом Києвом. На річці Либідь з'явилась перша ділянка набережної. На березі біля вулиці Фізкультури 30 коштом громади облаштували публічний простір. Як змінилась територія, бачила Ольга Киселевич. Ще рік тому саме такий вигляд мала ділянка набережної. Усе змінилося завдяки активістам. Кошти зібрали через краудфандингову платформу, де кожен небайдужий зробив свій внесок. Люди жертвували різні суми, від 100 гривень до 1000. Був перевод, якщо не ошибаюсь, около 10 тисяч. Локація вона дуже доступна для Києва, ну, для всіх жителів міста, тому що там можна безпрепятственно підійти до самої Либіді. Там відкритий участок, є під'їзна дорога. За 3 місяці активістам вдалося зібрати понад 80 тисяч гривень. За ці кошти встановили поручні на мосту та сучасну зручну 6-метрову лаву. Катка з деревом, в якій теж можна сидіти на цій катці. Є обустроєна, там була підпорна стінка, і було предложено замостити її в дерево, щоб зробити дерев'яну лавочку, для того, щоб можна було опіритися, є спинки. Містяни свого задоволення не приховують. Кажуть, влітку надзвичайно приємно відпочивати біля води. Ну, я, в принципі, виходив тут, ну, не так було уютно. Із-за формату от лавочок, воно, звісно, стало краще. Для відпочинку, посидіти возле води, ну, не знаю, наскільки вона чиста, це вже друге. Ну, в принципі, звісно, краще, коли люди роблять для, ну, людей щось хороше. Активісти містян просять лише про одне – шанобливо ставитись до їхньої праці та берегти її плоди. Ольга Киселевич, Дмитро Кокутов, телеканал «Київ». Після блоку новин дивіться програму «Столиця». Вестиме її мій колега Владислав Красніцький. Владе, радий тебе вітати. Проанонсуй, будь ласка, теми. Вітаю, Олексу. Так, дійсно, будемо розпочинати вже за лічені хвилини і поговоримо про новий політичний сезон, яким він буде, чого варто від нього очікувати, і хотів би закликати наших глядачів долучитися активно до цього обговорення, власне, висловити свої думки, а яким би він мав бути, яким хочете ви його бачити, і які пріоритети ви вважаєте дійсно нагальними для розгляду Верховній Раді, для того, аби народні обранці саме спрямували свої зусилля і консолідувалися довкола тих тем і тих проблем, які хвилюють нас з вами, шановні українці.
Власне, подискутуємо і про реформи, як вони у нас відбуваються, як будуть відбуватися. Згадаємо і досвід закордонних реформаторів, було у нас їх чимало, а ось чи був результат, про це також поговоримо. І як надалі весь оцей реформаторський механізм запускати і як він буде рухатися. Також не минаємо своєю увагою і питання реінтеграції Донбасу, зокрема, поговоримо про законопроект, його готовність, його можливе ухвалення, чи буде це найближчим часом, чи має пройти звичайне обговорення, так, але наскільки швидко, про це також подискутуємо. Сьогодні у нас у гостях Віталій Сташук, народний депутат України, а також Василь Мокан, політичний аналітик. Долучайтеся до нашої розмови, вже незабаром будемо стартувати. Дякую, Владе, хорошого ефіру. І в мене все на цю годину. Підсумок дня підіб'ємо о 21-й, ну а зараз Євгенія Золотоверха про спорт. В ефірі «Спорт», моє вітання. І вже сьогодні до табору збірної перед матчем кваліфікації на чемпіонат світу 2018 прибув новий гравець дортмундської Борусії. Андрій Ярмоленко, нагадаємо, напередодні підписав контракти з рурським клубом. Українця червоно-жовті вже внесли до заявки команди на сезон під номером 9. Ярмоленко зможе дебютувати за Борусію вже 9 вересня у матчі проти Фрайбурга. І сьогодні національна чоловіча збірна України з баскетболу вирушила на чемпіонат Європи до Ізраїлю. Саме там підопічні Євгена Морзіна зіграють матчі групової стадії. Перший в останній день літа, 31 серпня, зі збірної Німеччини. Головний тренер до останнього тримав інтригу щодо остаточного складу команди. Він оголосив список топ-12 напередодні відльоту. Останніми, хто покинув табір збірної, стали Максим Конате і Павло Крутоус. Від решти Морзін вимагатиме 100% самовіддачі. Саме так можна компенсувати відсутність команді Кобі Брайанта. Як образно охарактеризував ситуацію один з ветеранів збірної Максим Пустозвонов. Адже ані гравців NBA Лені Болобоя, ані натуралізованого Джетера залучити до лав збірної не вдалося. Будь-яка наша перемога прийде тільки благодаря защиті нашій, а в нападенні тільки командна гра. У нас нет такого, что у нас какой-то есть Коби Брайант, который может решить сам исход поединка. Поэтому наша сила только в командном духе, команда нападений. Ну и в первую очередь команда защиты, это 100%. А от повертаються на батьківщину з далекого Тайбею наші герої Всесвітньої універсіади. Найбільше нагород до скарбнички збірної України на студентських Олімпійських іграх поклали плавці. 8 в аеропорту Жуляни. Їх зустрічали тренери, рідні, кохані. Найбільше лаврів дісталося Михайлові Романчуку, який виборов золото та 2 срібла. Ще одне золото на рахунку Андрія Говорова. І Михайло, і Андрій місяць тому відзначилися медалями на своєму головному старті сезону, чемпіонаті світу. І в Китаї їхня форма вже була не така ідеальна. Тому і здобутки універсіади для них також цінні. В Баттерфляї я дуже доволен, тобто навіть при цьому спаді форми я зміг показати близький до чемпіонату світу результат. В вольному стилі я трохи ошибся в полуфіналі, тому я не зміг попасти в фінал, але це очікувано було. То есть там тут неудобные тумбочки китайские, вообще не по стандартам были. Но все равно в целом хорошее выступление. Я 2 месяца не был дома, и оно все надзвичайно тяжко было. Звичайно, золото и золото. Але я найбільше довольний, як би так сказати, чемпіонатом світу, тому що ми дуже довго не стартували перед світом і, звичайно, проробили незвичайно велику роботу, і це дало великий результат. Ну, а наразі це все. До зустрічі.